Вітаю, друзі! Сьогодні в цей святковий вечір я хочу проаналізувати промову Володимира Олександровича Зеленського, яку він виголосив два дні тому в Сполучених Штатах Америки перед конгресменами. Я навмисно витримав паузу у два дні для того, щоб ретельно все осмислити і продумати, для того, щоб познайомитися з думками політичних критиків, експертів, політиків, як тут всередині країни, так і за кордоном. Але перед тим, як перейти до аналізу промови Володимира Олександровича Зеленського, президента України, я хочу зробити одну важливу справу. Обґрунтувати або пояснити, чому надзвичайно важливо і потрібно аналізувати тексти промов публічних осіб, представників вищої політичної влади. Передусім, ми маємо розуміти, що на таких майданчиках президенти країн, вони розкриваються, самі розкриваються і розкривають аудиторію або народ, який вони представляють. Що вони розкривають? Вони показують або розкривають границі, межі можливого. Президент Зеленський в промові, хоче він цього чи не хоче, але він репрезентує границі українського народу, до якої межі ми готові йти, що ми розуміємо під перемогою, наскільки ми завзяті, хоробрі і насправді готові до деокупації всієї території України. Що реально стоїть от за цими словами про повернення до кордонів 91-го року. Також сам Володимир Зеленський або політичні лідери, якщо загалом брати, вони також розкриваються і показують свої границі, свої межі, можливого, до яких вони готові йти. І, безперечно, іде зондування, іде промацування нас, тому що ми сторона, яка залежна, яка просить. Промацування на предмет нашої стійкості і наших граничних можливостей. Що ми насправді хочемо, що стоїть за нашими словами? Чи насправді ми готові до повної деокупації і до повного розриву взагалі поповини з Російською Федерацією? І це не просто слова. Я вже казав, що з кожним днем і з кожним місяцем, чим далі ми будемо віддалятися від 24 лютого, тим більше буде спливати цікавих і водночас дуже неприємних фактів про російсько-українську війну. Ось Валерій Чалий, це посол в Сполучених Штатах Америки при Порошенкові, він сказав наступні неприємні речі в інтерв'ю НВ. Останній тур перемовин, який відбувся в Стамбулі 30 березня, виявляється, вскрив дуже цікаві деталі. Наша делегація поїхала з неприйнятними для українського народу пропозиціями, будемо говорити так. Арахамія пропонував, як представник президента, він ж не себе тільки представляв, так? Він пропонував не згадувати, відмовитись від Криму, російській стороні пропонував, суттєво демілітаризувати країну, погоджувати всі види озброєнь, а також погоджувати всі можливі військові навчання, які будуть проходити на території України, як з теоретичними союзниками, так і просто без союзників. Це тільки те, що я почув, що сказав Валерій Чалий. А якщо там собі уявити повний пакет, то можна, в принципі, прийняти за чисту монету слова Реджепа Ердогана, який говорив і про поступки в мовному питанні, серйозні поступки там в суверенітеті, ще багато і багато чого. І це останній тур перемовин 30 березня. Можна тільки додумати, з якими поступками, з переліком яких поступок їздила наша делегація в перші тури на перемовини, які відбувалися ще
в Білорусі. Так ось, повертаючись до важливості аналізу таких промов і публічних виступів, я підходжу до нашого головнокомандувача, генерала Валерія Залужного, який рідко говорить, але і не говорить на таких майданчиках, там, як в Осло при врученні премії миру, чи на таких майданчиках, як Конгрес Сполучених Штатів Америки. Він використовує пресу, світову пресу, чи Washington Post, чи Financial Times, чи Політика, ну і інші там відомі видання. І ось у нас вважають, що Валерій Залужний там говорить чи промовляє, прописує дуже правильні речі. Але це насправді зовсім не так. Я нагадаю попереднє інтерв'ю, в якому Залужний сказав слова, які у нас, в принципі, не просто проковтнули, а похвалили, сказали, що це дуже тверезі і правильні слова. Що сказав тоді Залужний? І що він розкрив? І якої шкоди це взагалі завдало нам всім? З деокупацією України війна не закінчиться. Будуть ракетні обстріли, ми повинні, значить, продовжити. Формально все вірно сказано. І дуже так тверезо, і з по-дорослому все. Ну, насправді так і є. Але це в тому випадку було б на користь Україні і по-дорослому. І правильно, якби ми збиралися рухатись на Кремль і воювати з Російською Федерацією далі. Або Валерій Залужний намагався би пояснити нашим партнерам, продовжив би свою думку, що бій передбачає удари, удари на випередження, удари у відповідь, і нам потрібні ракети, не просто середньої там дальності, а дальні ракети, які би за Урал десь там стріляли. І так тільки ми зможемо виграти цю війну і припинити війну взагалі в Європі. Але цього всього не було сказано. І складається враження, що військового вирішення цього конфлікту немає. Фактично безсенсовим є деокупація України. Для чого робити деокупацію України? Давайте, так принаймні було використано ці слова Залужного, давайте ми припинимо воювати і будемо говорити про якісь угоди, про якісь там домовляння і так далі, тому що все одно ж війна не закінчується з деокупацією. І це підхопили, і це жували, і це використовували. А ось щось значить неправильно непідготовленим вийти на міжнародні майданчики, ресурси і щось сказати. І от, власне кажучи, коли Зеленський поїхав в Конгрес, в принципі, ми всі переживали, я вже переходжу зараз ближче до Зеленського, щоб Зеленський не наговорив отаких якихось нібито правильних слів, але які не договорювали до кінця. Були недоговорені до кінця. Оце важливо розуміти. Зрозуміло, що Зеленський сам нічого б не написав і нічого не сказав. Йому написали спічрайтери, на відміну від лауреатки Нобелівської премії миру Олександри Матвійчук, яка сама написала свою промову. Я не випадково згадав Матвійчук, тому що я ці два дні намагався порівняти промову Матвійчук, яка писала свій текст сама, і промову Зеленського перед конгресменами. Ну, на мою думку, Матвійчук виступила сильніше і чіткіше. Хоча промова Зеленського, в принципі, також залікова. Залікова. Можна зарахувати її як правильно. Що вдалося пояснити нашому президенту? Можливо, не так чітко і так якісно, як мені б хотілося, але президенту Зеленському вдалося пояснити, що ми не просто воюємо за свою територію і не просто за своє фізичне виживання, і тим більше, ну, як я завжди кажу, це не просто за миску супу. За миску супу, за їжу і за виживання воює не людина, а будь-яка тварина. Ми воюємо за цивілізаційні цінності. Нехай не до кінця розуміє Зеленський, що таке демократія, і йому не вдалося це пояснити, але він сказав, що це демократія і це війна, яку неможливо зупинити. Вона не може бути заморожена.
вона почалася і має закінчитися перемогою. Тому що це не просто про виживання і не просто про свободу як запорука хліба. Немає свободи, там немає хліба. І це важливо, те, що важливий меседж, який вдалося Зеленському донести під час промови. Принаймні на це відреагували конгресмени. Загалом, так, якщо подивитися, то вони там вставали, плескали в долоні, ну не знаю, там 8-10 разів. І в тому числі і на цей виступ. Ну і третє важливе, що вдалося сказати Зеленському, що сторона, яка розв'язала цю несправедливу і необґрунтовану війну, має бути обов'язково покарана. Це важливо розуміти. І це фактично відсікає від всяких перемовин. Зеленський пройшов через певний етап трансформації, і якщо порівняти це з виступом Олександра Матвійчук, а особи, які слідкують за позицією і порівнюють позиції українських спікерів на таких топових майданчиках, вони це помічають. І я вас запевняю, що вони теж помітили той момент, що Олександра Матвійчук сама писала цю промову, значить, це і вимоги народу і українського зараз уже істеблішменту. Це надзвичайно важливо. Військові злочинці мають бути покарані. Я підкреслю, от посилю тезу, яку сказала Олександра Матвійчук при врученні Нобелівської премії миру. Вона сказала, що до цього західна цивілізація абсолютно толерувала і спокійно ставилася до війни як інструменту задоволення геополітичних потреб. Але Російська Федерація особливо використовувала цей інструмент, скажімо так, війну як інструмент. Вона не просто воювала і не просто наносила удари по військових об'єктах і воювала з арміями. В Грузії, чи це в Молдові, чи це в Україні зараз. А вона воює з цивільним населенням, використовує інструменти терору. І ключовий момент, сказала Олександра Матвійчук, Російська Федерація, використовуючи війну як інструмент, постійно вдається до військових злочинів. Сама війна як інструмент – це уже жах в 21 столітті в Європі. Але Росія, окрім всього, використовує військові злочини. І якщо сьогодні, зараз, лідери світу не помітять цього і проковнути це, то тоді всім буде дуже погано. І Зеленський ще сказав важливу річ, яку я теж хотів би відзначити. Це союз Росії і Ірану. Це теж викликало бурхливу реакцію у конгресменів. Він сказав, що цей союз не можна не помічати. І якщо він не буде розбитий, цей союз, разом з усіма союзниками. Я так розумію, американцям дуже сподобалось натяк на Іран, що Ірану має бути завданий удар. Тут тонко зіграв Зеленський, спічрайтери, які підтягнули цей момент, то рано чи пізно цей союз вдарить по всіх інших. Це дуже небезпечний союз Росії і Ірану. І американці це помітили. Ну і на завершення, що я хотів би сказати про теж дуже важливу річ. Я на початку сказав про ознайомлення з думками політичних критиків, експертів тут в Україні. І мене ще й надихнув спіч Валерія Чалого, тому що я думаю, що я один тільки цю проблему помічаю, але Валерій Чалий теж це помічає. В чому проблема? Проблема полягає в тому, що засоби масової інформації не тільки в Україні, а й в тому числі в Сполучених Штатах Америки проводять зондаж або промацування. Що реально стоїть за нашими словами? На які дії ми готові? І вкидається, кілька статей вийшло в зарубіжній пресі, що розглядалися три варіанти закінчення війни. Повна деокупація території,
Деокупація, але Крим залишається за дужками, і повернення до кордонів 24 лютого. Мовляв, це теж буде перемога. А це вкиди. І це всякі інформаційні диверсії, я би так сказав. Насправді, можливо, це узгоджені дії журналістів, провідних американських медіа з певними політиками, можливо, це узгоджені дії, але це можуть бути, в принципі, і така імпровізація для того, щоб підсвітити певні моменти конгресменам, мовляв, що українці блефують, насправді вони не готові воювати, і ось суспільна думка це толерує, підтримує, і от соціологія покаже, що все це, будь-які варіанти там сприймаються. І Чалий дуже правильно навів приклад з Полом Манафортом і з звинуваченнями України років там скільки, 4 чи 5 тому, у втручанні в американські вибори. Що з'ясувалося? Що два журналісти взяли матеріали у якихось невідомих людей, які мали зв'язок з Полом Манафортом, для того, щоб зробити цей вкид. ФБР там чи хто прийшли, там же ж правоохоронна система реагує на подібні публікації, і з'ясували, звідки вони почерпнули цю інформацію, чому вони це надрукували, і пробували провести, знайти сліди, звідки, чи насправді таке було. З'ясувалося, що нічого подібного не було. Цих двох журналістів звільнили з газети, вигнали головного редактора, там чи відповідального за цей напрямок, за цю рубрику. Але про це ніхто не сказав. Проте у всіх закріпилося в головах, що нібито українці втручалися в американські вибори через якісь там хакерські атаки. А насправді цього всього не було. І точно така ситуація зараз от відбувається в західній пресі після виступу президента Зеленського. Але це півбіди. Я вертаюсь до України і цим закінчу відеоблог. А мене взагалі дивує дуже сильно ця ситуація, як реагують наші експерти. Наші експерти перевершують навіть оці всі диверсії і провокації, які там пробують, метою яких є промацати нашу справжню позицію і нашу справжність. А вони взагалі говорять про, в принципі, приходять до того, що нібито Захід вважає, принаймні його впливова частина, нехай це меншість, але впливова частина, що фактично деокупація України – це є загрозою ядерної війни. Це те, в принципі, що говорить Григорій Явлінський там в Кремлі. Але це говорять наші експерти. Причим я хочу сказати, не можна їх запідозрити там в роботі на Кремлі, і я знаю точно, що вони у Медведчука гроші не брали. Дві причини я пояснюю, чому так. Це виховання в цінностях конформізму, в боягузтві, фактично. Так, люди хочуть припинити, вони, в принципі, максимум, що в житті робили, це грали в теніс, вони не займалися єдиноборством, у них життя не передбачає взагалі війни. А наступна річ – це абсолютно повна ментальна залежність від Російської Федерації. Вони не уявляють собі життя без примату або домінації Російської Федерації. Вони по своїй суті є вторинні. І їм потрібно щось зверху над головою у вигляді такого монстра, як РФ, для того, щоб на нього якось рівнятися і під його прикриттям жити, маскуватися, не брати на себе взагалі відповідальність за весь цей простір, за Східної Європи. Їм так простіше бути, щоб залишилась Російська Федерація. Мовляв, що ми можемо зробити? Це велика країна, 140 мільйонів. А ми тут далі продовжуємо пиляти бюджет, курити кальян і робити вигляд, що ми нещасні, бідні, побиті війною. Давайте будемо пиляти гроші там на відновленні критичної інфраструктури, відновленні житлового фонду. І це велика проблема, я хочу сказати, позиція
українських експертів, вони формують думку. І це дуже мені нагадує наступну річ. Коли виходить фільм, є там сценаристи, режисери фільму, але після того, як фільм вийшов вже в прокат, його подивилися, включаються в роботу кінокритики. І, в принципі, я не раз спостерігав, що кінокритики можуть взагалі переконати аудиторію глядачів, що ідея цього фільму була зовсім не та, яку планували сценаристи і режисери фільму. Чи сценарист і режисер. Зовсім не та. І їм часто це вдається. Так от у нас, власне кажучи, відбувається точно така проблема, я спостерігаю. Так, у нас це зрежисована там поїздка. Були сценаристи, написали промову, Зеленський виступив. Добре, не дуже добре, трошки погано, там для когось зовсім погано. Але, принаймні, режисура, сценарій був. А тут підключаються політичні критики на зразок кінокритиків. І починають нас переконувати у тому, що насправді зовсім все не так. Причому ніхто не звертає увагу на просту річ, до речі, я хочу сказати, це природне явище. Я теж намагався завжди сказати, що є там кулуарна частина цього візиту. Але вона є логічна і, в принципі, надзвичайно актуальна. Це будь-яка людина, ну, не треба бути інсайдером, якимось там футурологом, щоб сказати, що сторона, яка вкладає десятки мільярдів доларів в цю війну, ну, вимагає якось відповідь на запитання, а кого вони виховують і що з цього всього буде, кому вони дають гроші, які перспективи. Тому треба викликати на килим, поспілкуватися, поговорити по душах. Це насправді так. І тут не потрібно, це не є там прихильність до теорії змов, кулуарщини чи ще чогось. Це всі нормальні люди, це все розуміють. Але ніхто не піднімає питання там той ж корупції, розкрадання, агентури, роботи на Кремль, ще багато загроз навіть продажу зброї. Зараз ж спливають дуже неприємні той ж ситуації, які були в перші тижні війни, коли з'ясувалося, що на бойових позиціях, там, де це потрібно, в Гостомелі в перші дні війни, не було ні стінгерів, ні джавелінів. І наші строковики з автоматів стріляли по цих вертушках, алігаторах російських. Ми ж маємо розуміти, що якби ми були готові і в нас там все було, то збити гелікоптери, якщо у вас є там 200 стінгерів, навіть якщо ці там пастки випускаються, в принципі, це було можливо. Таких проблем би у нас не було, до речі, під Києвом. І трагедії не було Ірпіня. Ну, от, власне кажучи, це те, що я хотів би сказати про необхідність аналізу текстів промов і про саму промову. Я дякую всім за увагу, вітаю всіх з Різдвом. Дякую за підтримку каналу. До побачення. До наступних зустрічей.